На плацу Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького вишукувалися учасники 4-го чемпіонату з універсального бою. Цьогоріч у Хмельницький приїхали 102 прикордонники з усіх областей України. Спочатку соревнування проводиться в отрядах, потім збірні команди приїжджають сюди, і виходить, що в нас 25 команд приїжджають на соревнування. Ми захватуємо учасників, де-то тут приїхало, де-то 100. А в принципі, коли проводяться соревнування серед своїх підрозділів, то це де-то 500 чоловік. У команді, яка представляє Національну академію Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького, шестеро курсантів. Дмитро Мінеско минулого року посів на змаганнях третє місце. Цього року вже тренувалися по даному виду спорту, підтягували боротьбу, ударну техніку. Цього року налаштовані тільки на перше місце. Ці змагання вони розвивають, можна сказати, фізичні якості прикордонників, допомагають їм долати складнощі, які можуть відбутися на державному кордоні по затриманню правопорушників, та і так у житті вони знадобляться. Ось тут, на території майбутнього стадіону Національної академії Державної прикордонної служби, для кожного з учасників чемпіонату змагання розпочинаються зі смуги перешкод. Далі йде стрільба, потім на них чекає ринг. Найважче, напевно, це ця смуга перешкод. Як після неї ще два раунди тебе чекає в ринзі, тобто після цього, як ти прибіг, тебе вже і дихання збите, і моральний якийсь на характер вже виводиш. Оцінки у нас як є такі, є бали, два, як є чисті перемоги, є перемоги, коли удушаючим прийомом можуть можуть больовим прийомом виграти змагання. І якщо у вас буде нема чистої перемоги, то є судді судять як по балах, як вони більше, хто більше заробить балів, той перемагає в даному поєдинку. Серед тих, хто приїхав на змагання, 48 учасників бойових дій на сході України. Юрій Злобін з Одеського загону морської охорони був на Донбасі у 2014-му. Починали з Маріуполя, потім був Новоазовськ, Гранітне, Успенка, і там дуже багато було місць. Да, Сонячне було. Використовувати ті навички і ті знання, які там, тут трошки недоцільно. Це різні речі. Там, ви розумієте, там є ворог, а тут якби всі колеги, тут дещо такий спортивний азарт і якась спортивна боротьба. Затримання правопорушника на кордоні безпосередньо часто стикаються прикордонники з тим, що потрібно його переслідувати по пересічній місцевості. Для цього і застосовується смуга перешкод для підготовки. Тобто перешкоди підбираються такі максимально близькі до тих, які можуть зустрічатися в службовій діяльності. От. А безпосередньо для того, щоб затримати порушника, який чинить супротив, необхідно застосувати прийоми рукопашного бою. Змагатимуться прикордонники 4 дні до 6 липня. Тоді стануть відомі імена переможців цьогорічного чемпіонату. Ірина Аріон, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.